Сьогодні у нас на вечерю куліш. І салатик вітамінний з капусточки. Вечеря готова. Маленькі помічники Елісон та Вільям сервірують стіл. Ілочки? Так. От, ілочки кожному на салфеточку. Я накриваю на стіл, ставлю салфеточку, а потім вилочку. Подобається накривати тарілочки. Стіл накрито, їжа у тарілках, можна і трапезу починати. Всім смачного! Дякуємо! Куліш – давня українська страва, смакує вихованцям старшої групи. Смачно. Мені подобається. Смачно. На що ти їш, скажи? Бурячок, голубці. Я люблю рис. Добре. А ти що любиш їсти, розкажи мені? Макарони. Пшоно з курячим м'ясом, салат вітамінний, з капусти, яблука та моркви, напій шипшини та апельсин. Так сьогодні виглядає вечеря у садочку. Це контрольна порція для того, щоб няня і вихователь бачили, як воно має виглядати в тарілці. На кожен тиждень окреме меню. Його розробляє дієт-сестра у рамках перспективного меню на місяць згідно норм, яке затверджують потім у Держпродспоживслужбі. Зараз у нас весняне меню. Дається два рази в неділю, дається м'ясо. Раз свинина, раз говядина або телятина, а 6 разів дається куряче м'ясо. Салати, риба два рази в неділю, два рази в неділю сир кисломолочний і фрукти 5 разів, почти кожен день. Раціональне, збалансоване меню. Ну, бажано, щоб фрукти, звичайно, постачали нам, щоб вони були регулярно. Враховують при розробці меню і сезонність, а ще орієнтуються на здорове харчування дітей. Зменшена кількість випічки, зменшена мучні вироби, зменшена кількість солодощів. Діткам навіть молодших ясельних груп зовсім не можна додавати цукор згідно вимог цієї постанови. Зменшена кількість жареного. Все запікається в духовці, або готується на пару. У закладі організоване трьохразове гаряче харчування для дітей. Харчування готують у нас на харчоблоці наші кухарі. Вони знаходяться у нас у штаті. 250 вихованців наразі за списком у садочку. Відвідують 12 груп, у середньому понад 150 дітей. Для окремих категорій організоване пільгове харчування. То звільнення на 100% від оплати за харчування – це 22 діток із багатодітних сімей. Далі 23 діток – це діти учасників АТО та учасників бойових дій. 25 діток з числа внутрішньопереміщених осіб. Також на 100% від оплати за харчування звільнені дітки, які виховуються в інклюзивних групах. Таких у нас 4. Також на 100% звільнені дітки з особливими освітніми потребами. Таких у нас 2. Загалом 54 дитини їдять тут безкоштовно, а 22 платять у половину менше за харчування. Ціна для вихованців середньої старшої групи – 59,5 гривень. Із цієї суми до 1 квітня батьки виплачували 70%, це становило, зараз вам підкажу, 41 гривня 65 копійок. А із 1 квітня процент оплати батьківської змінився, став 80%, а з бюджету 20%. І це зараз складає 47 гривень 60 копійок. Це для старших діток. Молодші ясельні, там менша оплата йде, 47 гривень. Так само процентне відношення з 1 квітня 80 до 20. Зараз воно становить 37 гривень 60 копійок. До цього було 32 гривні 90 копійок. Ну, я б не сказала, що це суттєво. Ніхто з батьків не скаржився за підняття на 10% плати за їжу, кажуть в садочку. А це в середньому на 6 гривень більше на день. Така норма розподілу 80 на 20 діє з 1 квітня для всіх дошкільних закладів Ужгорода. Зараз у дитячих садочках всі соціально незахищені верстви населення, чиї дітки відвідують садочки, всі, хто мають пільги на державному рівні, там з військовослужбовців, загиблих, учасників, колись це було антитерористичної операції,
інші категорії, які мають на державному рівні право, вони коштуються, харчуються дітки безкоштовно. І ще ми своїм переліком також доповнили дітей, які мають право на безкоштовне харчування. Це в тому числі діти внутрішньопереміщених осіб. А всі громадяни, які мають можливість за власні кошти харчувати дітей, у нас зараз діє, співфінансування 80% – це батьки, 20% – це бюджет міської територіальної громади. Ну, це таке справедливе рішення. Усі пільгові категорії дітей харчуються безкоштовно і у школах, тобто за гроші міського бюджету.